Того ж таки Макрідіса і всіх інших багатьох виконавців. Так що тут, очевидно, у Костова вже є якісь напрацьовані зв'язки. Балашов тим часом вривається у штрафний майданчик. Карпат спроба віддати передачі. Удар, м'яч в воротах! Удар! І... як підсумок, забивають одесити. Дуже швидкий м'яч. Давайте ще раз подивимося. Звичайно, Балашов дуже красиво зіграв проти двох суперників, проти трьох навіть. Протягнув м'яч, і ось тут все-таки пішла передача. У другому таймі грає з капітанською пов'язкою Микита Каменюка. Однак до нього м'яч не доходить. Атака Карпат, небезпечно. Положення поза грою. Забиває Лукас, однак гол скасовано через офсайд. І ви змогли бачити на своїх екранах, як арбітр тягнувся до свистка, коли отримав пас. 77-й номер львівських Карпат. Був офсайд? Ось таке питання виникає. З цього ракурсу складно сказати. Комбінація львів'ян дуже класно розіграна.